Миколаїв – місто, в якому зустрічаються Інгул і Південний Буг. Саме тут зберігся найстаріший в Україні яхт-клуб. Це унікальне місце з відкритим простором для всіх – городян, дітей, гостей міста. Місце, де відсутні паркани. Табличка на будівлі розповідає про дату відкриття. Насправді, 12 серпня 1887 року відбулися перші збори, на яких було прийнято рішення, що яхт-клубу в Миколаєві бути. Саму будівлю звели у 1905 році. Напевне, це була шикарна будівля на ті часи. А зараз вона не перевершена за рахунок своєї історичної цінності. Яхт-клуб у колишньому Спаському урочищі в стилі Ренесанс спроєктував Леопольд Роде. Танцмайданчика та елінгів, над якими він розташований, в дату відкриття не було. Щогла на цьому місці була з діючого судна, а от гармати... Це оригінальні гармати з бойових кораблів, які швидше за все брали участь в якихось бойових діях. Цільового призначення будівля не змінювала. Саме звідси у вересні 1987-го Миколаїв проводжав у навколосвітню подорож екіпаж яхти «Ікар». Він постійно відновлюється. Він бере участь в регатах і продовжує прославляти наше місто. На території яхт-клубу функціонує дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Наше майбутнє – це діти, за якими ви можете спостерігати. Вони готуються до регати, будуть гідною заміною. І, можливо, з'являться такі човни, на яких будуть вони виконувати подібні переходи, увійдуть в історію нашої країни, в історію нашого міста. Обласний яхт-клуб «Візитка Миколаєва». Окрім прихильників вітрильного спорту, можна побачити і митців, бо саме тут можна відчути особливий колорит – настрій міста.